Якщо ми говоримо про юридичну частину цих резолюцій, наприклад, там визначено, що в спорах до Європейського суду по правах людини з країною, до якої буде звертатись людина про компенсацію, а також щодо порушення її прав, визначена на окупованих територіях саме Російська Федерація. Тобто в резолюції ПАРЕ є вказівка для використання Європейським судом по правам людини, за яким відповідальність, в тому числі майнову, буде нести тепер Російська Федерація за окуповані території навіть не лише Криму, а і Донецької області. Тобто фінансова частина тепер перекладається вже на Росію? Не лише фінансова, це і відповідальність, яку будуть нести чиновники, відповідальні за порушення прав людини. Це резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка визначає діяльність усіх європейських інститутах в рамках запропонованої моделі. Тобто ми вже побачили на наступний день результат того, як працює резолюція, коли пан Штайнмайєр, який завжди був апологетом виборів на Донбасі, проведення в Україні, який приїжджав сюди в Україну переконувати наших українських чиновників, політиків, що цей шлях треба пройти, провести там вибори тощо, уже на наступний день кардинально змінив свою риторику. Чому? Тому що він не може дозволити собі висловлювання, які будуть суперечити політиці, записаній в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи.